Софія Шалова – студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв, учасниця хору імені Світлани Фоміних, стипендіат Миколаївського міського голови та Миколаївської міської ради, волонтерка науково-педагогічної бібліотеки міста Миколаєва. З раннього дитинства займається музикою. Її девіз по життю – ніколи не здаватися і завжди діяти, незважаючи на перешкоди. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Як настрій, як справи? Тепло, до речі, на вулиці чи ні? Так, бо у нас погода просто, чудова. Що, ти мені винен каву. Я ж казала, що буде тепло. Дуже тепло, дуже гарна погода, весна. Ну, це вже не може не тішити, а ще не може не тішити те, що вже зовсім скоро, точніше завтра, відбудеться в нас творчий вечір. Але кого я пропоную, щоб саме ти розповіла нашим глядачам? Так, завтра відбудеться творчий вечір. Кухар Онишко, нашого миколаївського краєзнавця, письменниці. Наталія Олександрівна – член міського товариства охорони пам'яток. Саме завдяки їй у нашому Миколаєві перейменовано 4 вулиці. А які саме? Можеш зазначити? Так, вулиця Спаська, Нікольська, Наваринська та Потьомкінська. Вони перейменовані за давніми топонімами. Ну, тобто це їх історична назва, так? Так, їх історична перша, назва. Перша назва, яка мала б бути, так? Так, вона автор численних краєзнавчих публікацій, нарисів, книг, багатьох газетних та журнальних публікацій. Дуже цікава людина. Я з нею спілкувалася, читала її книги, мені дуже сподобалося. Що саме ти читала? Можливо, зараз ти порадиш нашим глядачам так само щось почитати. Що тебе там захопило? Так, знаєте, я читала її книгу для школи з історії Миколаєва. Знаєте, дуже цікаво все розписано, дуже все зрозуміло, дуже для людей зрозуміло все написано. Ну, тобто без зайвих слів, все чітко і ясно. До речі, Софія, ти як людина, яка вже вивчила так історію Миколаєва, чи цікава взагалі історія нашого міста? Знаєте, на твою так, думку? Дуже, дуже цікава. Її можна перечитувати та читати декілька разів та дізнаватися все більше і більше нових фактів. А що саме буде завтра на творчій зустрічі? Завтра Наталія Олександрівна буде розповідати про декілька своїх книжок. Та будемо з нею розмовляти, дізнаватися про її біографію, те, що не написано в інтернеті, те, що ми не зможемо прочитати. Будемо дізнаватися про цю людину. Тобто зустріч буде у форматі такої бесіди? Так, бесіда. Я буду розмовляти з самим автором і дізнаватися про її життєвий шлях, як вона саме дійшла до того, що приїхала до Миколаєва, як вона прийшла до написання таких історичних книг. Будемо дізнаватися, буде дуже цікаво. Тобто пані Наталія, вона сама не з Миколаєва, так? Ні, вона не з Миколаєва. Вона приїхала до нас в ранньому дитинстві з батьками. Так. Це перша творча зустріч, яку ти будеш організовувати? Так, це мій перший досвід. Я таких ще не, такого ще не робила, не практикувала. Так, це буде в перший раз. Подивимося, буде дуже цікаво. Приходьте, чекаємо. До речі, які в тебе очікування? Зрозуміло, що переживаєш. Дуже хвилююся, дуже переживаю. В мене таке... Мандраж, так. Ну, але я думаю, що все буде добре. А на яку кількість відвідувачів, учасників дискусії, можна навіть так сказати, ви розраховуєте? Розраховую, навіть не знаю. Ну, чоловік 20-30, я думаю, прийдуть. Та будемо розмовляти з ними. Тому що Наталія Олександрівна дуже багато своїх колег до нас запросила, дуже багато людей буде. Все буде так. Ну, на мою думку, це найбільш оптимальна кількість відвідувачів для такого формату, тому що якщо людей буде більше, в рази два,
не буде такої дискусії, не буде діалогу нормального, так, вибудованого. Щоб не було такого галасу, щоб якраз все було так, ну, все було такій камерній обстановці, скажімо так. Навіть трошки дружній. Так, до речі, ти ж розкажи нашим, будь ласка, глядачам, о котрій це буде і де. Це буде проводитися 14 березня, тобто о 17.00 у науково-педагогічній бібліотеці у нашому місті Миколаєві. А, Софія, в тебе доволі цікаве, я не знав, це хобі, професія, волонтер науково-педагогічної бібліотеки. Я, якщо чесно, до цього моменту не знав, що у бібліотек є свої волонтери. Так, чому взагалі вирішила обрати такий шлях? Знаєте, для мене в житті потрібен розвиток. Я не можу сидіти на місці, у мене така професія, я навчаюсь у коледжі культури. І для мене хочеться йти вперед і дізнаватися чогось нового. Не тільки у музиці, а ще й у акторському мистецтві, у ось такому форматі, у волонтерстві, у бібліотеці. Проводити такі творчі вечори – це для мене розвиток. І мені це дуже подобається. Я не буду стояти на місці, буду йти далі, вперед, рухатись. Не дивлячись ні на які перешкоди, так? Власне, так, твій девіз по життю. Так. А ти сама взагалі дуже часто відвідуєш або відвідувала різні творчі такі от заходи? Так. Я відвідувала, але у якості не просто так, а я співала на цих творчих вечорах. Так, ми з коледжем нашим співали та робили музикальні хвилинки такі. Дуже багато так. Я була на дискусіях, на ось таких творчих вечорах. Мені дуже подобалось. Що тобі найбільше подобається у таких от заходах? Напевно, це діалог. Ось коли я не була так, щоб був автор і саме ведучий, так мені не попадала так я. А ось мені цікаво, як це буде проходити діалог автора і ведучого. Їх, як вони ось взаємодіють один з одним, так. А я потрапляв на такий ось формат зустрічі з письменником, і коли є ведучий, а не просто люди задають питання. Ні, це звісно теж цікаво, але коли є ведучий, це трошки він інший рівень. Просто. Так, він, о, так, можна навіть не ведучий, а модератор назвати. Круто. Мені здається, що це насправді так, дуже зручний такий формат, і він допомагає навіть цій людині, з якоюсь прийшли поспілкуватися всі відвідувачі, оскільки, ну, людині так само хочеться трішечки десь, ну, якусь хвилинку замовкнути в цей час, ну, щоб перепочити, так, набрати свіже повітря. Так, це дуже важливо, ми як ведучі це розуміємо, і якраз от модератор в цьому дуже допомагає. Так, звичайно, тому що, по-перше, і людина може десь щось забути, щось таке, а модератор візьме запитання, поставить якесь і все, тобто, і піде діалог далі. Тобто список певних запитань в тебе до гості завтра вже є? Так, вже є, все буде цікаво дуже, так що чекаємо. А, Софія, зазнач, будь ласка, адресу, де знаходиться науково-педагогічна бібліотека, можливо, ну, де хто не знає точно адресу. Науково-педагогічна бібліотека знаходиться у Домі творчості на Адміральській вулиці, напроти Вічного вогню. Стікляшка. По-миколаївськи, так. По-миколаївськи. По-народному, так. Софія, і якщо можна, наостанок розкажи, які функції все ж таки у волонтера науково-педагогічної бібліотеки? Знаєте, для мене це щось нове, тому я ще не відкрила всіх функцій цієї професії, але буду пізнавати, буду вчитися. Думаю, це проведення творчих вечорів, так, це ось перше, таке. Так. Допомога бібліотеці, якийсь її розвиток. Ось, я думаю, що так. А як ще можна зараз допомогти бібліотеці, тому що все ж таки в нас багато хто переходить на гаджети, а не сидить у бібліотеках? Ну так, бібліотеки, давайте відверто кажучи, я розумію, що вони потрохи йдуть в ногу з часом, але все ж таки, ну, відмітити те, що зараз кількість техніка відвідувачів передує, так, менше, ніж була років з 15 тому, це точно. Так, знаєте, зараз дуже мало людей ходить до бібліотеки, на жаль.
всі якось перейшли на ці гаджети та не розумію чому, звичайно. Мені здається, що саме ось завдяки таким творчим вечорам люди будуть приходити, тому що це цікаво. Може робити якісь такі концертні програми міні, якісь виступи, якісь надавати слово гостям, робити якісь зони відпочинку, можливо. Таке щось зробити, як, знаєте, за кордоном. Дуже цікаві бібліотеки. Такий творчий майданчик, так? Простір, так, такий. Щоб ти приходив до бібліотеки і ти відпочивав, ти заходив і в тебе таке розслаблення пішло. А так люди, бачите, щось не сильно. Але я думаю, що ми будемо розвиватися та йти вперед. Ну ось, це мене насправді дійсно і радує, те, що зараз миколаївські бібліотеки, та й, мабуть, все ж таки по всій Україні, зрозуміли, що потрібно рухатися вперед, потрібно розвиватися, робити не просто приміщення, де людина заходить, може обрати книгу, почитати тихенько і піти додому. Або все ж таки забрати її і там вдома вже читати уголосно.